Всім привіт на моєму каналі. Всім привіт. Сьогодні я разом з Дашулею, своєю донечкою, буду відкривати посилки. Це посилки для неї прийшли з Аліекспрес, алмазна вишивка, новорічні, різні сюжети, набори. Такі невеликі наборчики для дитини на новорічну тематику. А зараз будемо відкривати разом і покажемо вам, що там цікавого прийшло. Так, в одному великому пакуночку було два менших пакунки. Даш, відкриваємо ось цей менший, так? Да? Хочеш ти, відкривай. Так, в першому пакуночку були картини в розмірі 20x30. З новорічними такими зимовими зображеннями. Відкриваємо перший набір. Я сама вибирала, Дашуля мені це довірила. Вона каже: мам, замовь мені декілька невеличких наборів зимових для викладки. Вона дуже любить викладати картинки саме в такому розмірі 20x30, тому що ці картинки викладаються швидко, дитині не набридає. Вона приблизно біля тижня, біля двох тижнів викладає одну картинку. Знаєте, вона так потрішки собі, там 15 хвилин повикладала і відкладає цю роботу. Значить, бачимо перший набір. Це ось такий милий сніговичок з вінком, з ялинкою. На ялинці є будиночки для птахів, дві пташечки на гілочках. Тут в наборі 18 кольорів страз. Ось такий милий сніговичок. Даш, тобі подобається? Так. Мені дуже сподобалася картинка тим, що тут йде блакитний фон в різних відтінках і такий яскравий сніговик з ялинкою, з пташками. Звичайно, 20x30 – це розмір полотна, картинка сама менша. Вона тут, мабуть, 15x25, тому що багато йде на ці білі поля. Жаль, звичайно, що не сама картинка 20x30, але все одно дитині буде цікаво і так мило, гарно виглядає. Ось такі стрази йдуть в наборі, круглі. Інструкція. Голограмних начебто не бачу страз. І ось такий набір інструментів. Лоток, стилус і маса. Гарненький набір, мені теж подобається. Так що, ось така перша картина для моєї донечки. Посилання на ці всі наборчики буду залишати під цим відео. Дашуль, відкривай слідуючий набір. Розказуй, хто в нас там, що в нас там. Дід Мороз зелений. Так, Дід Мороз або Санта, хто як, ну, у нас Дід Мороз, да, на олені, такому новорічному, він теж в шарфові зеленому, блакитний фон і такий яскравий буде Дід Мороз і олені, теж розмір 20x30, ось така милота. Для дітей саме те. Тим більше попереду до Нового року ще багато часу. Є можна такі наборчики замовити навіть на новорічні подарунки для тих діток, для племінників, там, кому ви хочете на подаруночки. Мені здається, буде дуже цікаво діткам, тим, хто любить щось таке викладати і рукоділити. В наборі теж йдуть круглі стрази, інструкція, 16 кольорів в наборі. Гарна пропечаточка, в попередньому наборі гарна пропечатка, тут теж. І такий самий набір інструментів. Красота. Так, Дашуля, відкривай далі. Ой, тут така мілашечка. Даша дуже любить Hello Kitty викладати. Тобто вже було наче щось, да, з Hello Kitty чи ні?
наліпки. А, наліпки. Це ми покупували в місцевому канцелярському магазині. Такі наліпки в Алмазній техніці, теж серія Hello Kitty. Там було 4, да, кішечки маленькі. Даша викладала, їй дуже сподобалось. Я побачила ось таку картину дитячу теж на Аліекспрес і, звичайно, я її замовила. Значить, в наборі йдуть круглі стрази, але тут не просто круглі матові стрази, тут ще йдуть спеціальні, ось такі рожеві, великі круглі і білі, такі як жемчужинки. Гарні яскраві стрази, картинка буде чудовою після викладки. Такий набір інструментів стандартний. Так, тут інструкції немає, тому що, ну, тут не потрібно, тому що мало що викладати, і номерочки вказані, наприклад, цифра 6, шукаємо пакети під номером 6 і викладаємо. Ось така краса. Даш, тобі подобається? Дуже. Правда, така мілашечка, її навіть тоді можна оформити в рамочку і буде в твоїй кімнаті. Так само тут бантик можна викласти скляними стразами, в нас в запасах багато є, буде гарно виглядати. Клас! Чудовий ось такий дитячий набір. Так, відкриваємо далі. А далі така вже краса буде. Я ось цих посилок дуже і дуже сама чекала, тому що я таке замовляю вперше. Тут прям в коробках все йде. Так, давай покажемо коробочку. Прийшов набір ось в такій коробці. Вона, звичайно, трішки м'ята. Я надіюсь, що там все ціле, але бачите, коробка прям така прим'ята, добре. Так, відкривай. Діставай першу красу. Так, так, о, цілась. Бо яка вона велика. Я думала, що ця ялинка буде менша. Так, коробка пуста, я її забираю в сторону. Значить, дивіться, що ми замовили. Давай Дашу спочатку покажемо. Так як вже скоро наближається Новий рік, звичайно, захотілося щось новорічного замовити, крім картин на полотнах. На Аліекспрес зараз дуже і дуже багато різних ось таких, скажімо так, фігур на пластику в Алмазній техніці. Я замовила ось таку ялинку. Залишу теж посилання під цим відео. Це одна ялинка із великої серії. Взагалі там дуже багато ялинок в різних кольорах, в різних відтінках. А я замовила такі, знаєте, зелене з золотом. Ну, мені сподобалось. Ялинка ця на пластику. Вона така велика, вона близько 20 сантиметрів у висоту. Тут будуть викладатися великі іграшки стразами, дрібненькі гірлянди, гілочки, і самі подаруночки теж будуть оформлятися стразами. Також для цієї ялинки йде ось така пластикова підставка, але вона така важкувата, нелегенька. Попробуй, да, Даш? Угу. Ялинка легша, а підставка прям така плотна і трішки важка для того, щоб не переверталася ялинка. Ось так все буде кріпитися. А ну, вийде в мене з першого разу чи ні? Ну, там дуже плотно вона кріпиться, буде гарно триматися. Це вже буде мій кріпити після того, як викладемо саму ялиночку. Да-да, заходить, але дуже-дуже плотно. Не хочу зараз її збирати. Ну, зрозуміли. Ось така підставка і сама ялиночка. Набір інструментів тут іде знову ж таки самий. Стрази. Стрази йдуть скляні, різних форм, різних кольорів. Зараз все не будемо відкривати, дивитися, а покажемо вже, коли візьмемо в роботу цей набір. Дуже круто, дуже прям супер, мені подобається. Дуже багато різних ялинкових іграшок, статуеток, маса товару в Алмазній техніці до Нового року. Кому цікаво, можете зайти на Аліекспрес, в пошуку набрати
новорічна алмазна вишивка, і вам підтягне дуже багато різних товарів. Я ще дещо хочу замовити, але про це вже пізніше. Так, цей прекрасний набір забираємо в сторону, і Даша відкриває слідуючий. У нас тут ще один набір, знову ж в коробці ось такий. Коробка відкрита. Дашуль, давай доставай, що там. А тут, ой, тут прям вже все в пакеті і вже на дереві. Ялинка в нас була на пластику, а цей виріб вже йде на дереві. На фанері, точніше, не на дереві, а на фанері. І це ось такий Дід Мороз. Подивіться, який він гарний. Добре, що тут обличчя його не викладається стразами, а напечатане. Так буде набагато краще виглядати. Тут викладається, як ви бачите, одяг, взуття, ось цей фонарик і трішки мішок. По краю викладається стразами, а все інше надруковане. На фанері він зроблений. Так, сам липкий шар покритий плівкою, але я ж дуже ж хочу попробувати. О, прекрасне липке нанесення, стрази будуть чудово клеїтись. Теж це один такий Санта чи Дід Мороз, ну хто як каже, із всієї серії, тому що їх там багато є різних, прям на будь-який смак. Я вибрала ось такий. Він теж кріпиться на таку підставку із фанери, вона прям така плотна, прям дуже плотна. А він тут дуже легко заходить. Ось так буде стояти ця фігура. Клас, супер просто. Такий набір інструментів іде. І різні ось такі скляні стрази. Теж і більші, і менші, і різних кольорів. Краса. Ну, чесно скажу, мені ось ці фігури, де та ялинка, прям дуже сильно сподобались, тому що це щось таке новеньке, цікавеньке. Не таке, знаєте, як завжди на полотні картини, а щось таке оригінальне до Нового року. Десь на камін поставити такі фігури, такі вироби, або ну, десь на тумбочку. Клас, мені подобається. Даш, тобі як? Які в тебе враження від цих наборів нових? Це все для тебе ж замовлялося. Подобається? Дуже сильно. Правда? Можна починати вже викладку цієї краси. І придивимося ще щось на Аліекспрес цікавеньке до Нового року. І ще будемо щось замовляти. Просто супер. Так, в нас ще є один набір. То вже не новорічний набір, але все ж таки, як він вже прийшов, то відкриємо його теж. Так, забираю ці красунчики в сторону. Так, тут прийшла картина. Дуже люблю, коли виробники, китайські магазини запаковують в такі тубуси картини. Вони гарно доїжджають, просто в ідеальному стані. Це просто супер упаковка. Так, ой, тут є голограмні стрази, і їх тут так багато, але картина велика. Значить, ця картина нам прийшла в круглих стразах. Я бачу голограмні ось тут зелені, жовті і такі жовто-салатові якісь. Здається, три кольори. Ні, чотири, ще червоний в голограмі йде. Червоний, зелений, жовтий, ось такий жовто-салатові якісь. Дуже гарно все спаковане, в зіп-пакетах. Нам прийшла картина. Це ось така кішечка з ліліями. Біла кішечка. Є інструкція. Це дуже добре. Відкриваємо. Ой, і тут прозоре полотно. Клас. Ось така кішечка біленька. Даш, відтримай цей тут картину. Ось така киця біла, з жовті лілії, тут метелик буде, такий зелено-салатовий фон. Так,
сумно, тому що не поміщається сама картина в кадр. Тут низ картини ось такий. Такий буде гарний, пишний хвостик цієї кішечки. Ну, тут, по ідеї, як має бути? Кішечка сидить на паркані дерев'яному і біля неї тут є такі жовті, гарні, великі лілії. Клас, клас, клас. Мені дуже подобається. Значить, тут бачу багато страз в наборі. 46 кольорів. Липкий шар тут гарний. Ну, я скажу, за всю мою практику викладки китайських наборів, то липкий шар завжди гарний. Можливо, десь в якійсь одній картині за всі роки попався там ще такий собі липкий шар, а так, то всіх виробників він просто чудовий. Так, позначки теж тут гарно надруковані. Буде зручно викладати цю картину. Ось така прекрасна кішечка. Так, хто це виробник у нас тут? Ось тут написані цифри. Розмір самого полотна 45 на 60. Ну, а розмір картини самої викладки буде десь 40 на 55. І так, набір інструментів. Значить, стилус зі шваброчкою, пінцет, насадка для стилуса, маса і білий листочок. Посилання на цю кішечку теж залишу під цим відео. Красота! Ми тут з донечкою поговорили і вирішили зараз взяти в роботу ось цих два набори. Ялинку та Діда Мороза Дашуля. Ти з чим будеш викладати? Вибирай. Ти ялинку. Ялинку, мабуть, через те, що тут багато буде великих страз різних, так? Так, я дуже люблю великі стрази. Так, Даша любить великі стрази. А бачите, в Діда Мороза тут більше викладаються дрібні стрази. І тут буквально декілька більших стразинок. Значить, я викладаю Діда Мороза, а ти бери ялиночку. Так. Так, дивимося стрази, які йдуть в наборі. Значить, Дід Мороз буде викладатися ось такими золотими круглими стразами. Тут їх буквально дві штучки потрібно, але подивіться, скільки буде в запасі ще. Тут якийсь брак, бачу, трішки є. Ось такі менші круглі, а цих менших треба теж буквально три штучки, але в запасі, бачите, їх з десяток десь там є. Далі чорні стрази, ось такі скляні сині, зелені, жовті. Так, це що? Світло-червоні і срібло. Срібні ось такі. Подивимось стрази ще від ялинки. Тут вже більше страз. Окремо в пакетику йде ось таких великих дві стразинки жемчужинки. Далі в стрічці йдуть зелені стрази скляні, темно-жовті, темно-жовті золото, ще одні золоті, такі ось в бронзі, світло-блакитні, золоті ось такі. Листочки в золоті, знову такі напівжемчужинки меншого розміру, діаметру, великі золоті і менші золоті. Ну що ж, зараз ще візьмемо зіп-пакети і розпочинаємо роботу над цією красою. Зараз Дашенька бере ось такі великі золоті стрази круглі і буде їх викладати на ялиночку. В роботі вона собі взяла для роботи ось такі стилуси. Ось такий стилус. Так, ну що ж, це будуть на ялинці такі великі золоті іграшки.
дивись, як тут гарно виходить. Ти викладаєш золоту іграшку, Даш, і кругом неї іде ще така форма золотої крапельки, якоїсь ніби продовження цієї іграшки. Клас. Пальчиками легше, так? Поки Даша викладає ялиночку, я взяла червоні страти, насипаю в лоток і теж буду викладати свого Санту. Не дуже полюбляю ці маленькі лоточки, але вже взяли в роботу, їх теж будемо користуватися. Так, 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 заправлений стил, заправлений. А ти що взяла? Менші золоті, так? Це так. Теж іграшки будуть. Це ті. О, яка краса, яка гарнюща ялинка. З цими золотими іграшками. Тут, бачу, будуть золоті та білі кольори іграшок. І, мабуть, срібло. А, там золото ще, листочки золоті. Краса. Такий в нас подвійний процес алмазної викладки з донечкою виходить. Я викладаю Санту, а вона викладає ялинку. Ось так з дітками можна проводити довгі осінні та зимові вечори. Алмазна викладка також чудово розвиває мілку моторику рук в дітей. Та й дорослим це не помішає, знаєте. Це все хобі, ми творимо, створюємо ось таку красу. Можна включити на фоні якийсь приємний мультфільм подивитися або фільм разом з дитиною. Взагалі-то моя донечка вчила в руки, це я її трішечки відволікла, кажу, Дашуля, пішли розпаковувати цю посилку, відзнімати відео, тому що саме ці новорічні картинки Дашині прийшли вже тиждень тому, вони лежали, ці пакунки чекали розпаковки. Ми, звичайно, просто так же ж не відкриваємо алмазку, а завжди відзнімаємо відео на канал, показуємо вам, що нам цікавого приходить, що ми замовляємо. А скоро починається новорічний сезон, тож, я думаю, такі відео будуть вам теж цікавими, тому що у вас є ще час замовити собі ось такі новинки з AliExpress на зимову тематику. Даша пішла вчити вроки, а цей помічник сів на її місце, допомагає мені викладати. Лакуся, лайки! Побачив, Дашу вже пішов. Так, в Даші тут процес почався викладки зеленими стразами. Це навіть не зелені, а ось такі бірюзові, дуже гарні стрази. Дуже мені подобається такий колір. Як довчить вроки, ще, може, трошки прийде повикладає. Ну, а в мене ось так виглядає Дід Мороз. Червоний колір вже виклала, зараз викладаю золоті стрази ось тут. Бачите, мішок викладається дуже мало. Тут він надрукований, іграшки теж надруковані. Тільки край мішечка тут викладається золотими. Ну і весь одяг Діда Мороза, плюс цей фонарик теж викладається стразами. Дуже цікавий процес такий, знаєте, на один вечір, дуже швидко все робиться, під якийсь один цікавий фільм якраз можна викласти ось таку, такий наборчик. Мені здається, для діток, хто любить, звичайно, кому подобається таке заняття, як алмазна вишивка, такі набори будуть дуже цікавими. Також, я думаю, такі набори можна придбати до різдвяних та новорічних свят для діток в якості подаруночку. Милий, приємний подарунок, який можна викласти, і він буде не на один рік для декору. Ну, як новорічний декор. Супер просто. Лаки. Дивиться на Дашу і щось вже керує. Що ти вже хочеш, Лакусь?
Так, ну що ж, готові вже ці два набори, і ялинка повністю готова, і оцей прекрасний Дід Мороз теж готовий. До речі, його виклала вчора, а донечка моя викладала вчора ялинку. До краю не довикладала, я сьогодні продовжила ось ці подаруночки, тут трошки гілочок. От така краса вийшла. Значить, залишилося тільки закріпити на підставку ось цю пластикову ялинку. Не знаю, чи в мене вийде однією рукою. Начебто виходить. Вона тут так прям плотно заходить в цю підставочку. Так, начебто все вийшло. Ось так виглядає ця краса, подивіться. Добре, що ялинка трохи більша, вона й вища. Так, пішла, взяла в дитини лінійку, щоб зміряти ці фігури. Значить, разом з підставкою ось цією Дід Мороз має 21 десь сантиметр, ось так. Да, десь 21, а ялинка, мабуть, всі 25 разом з підставкою. Ось так це все виглядає. На Аліекспрес купувала ялинку за 7 доларів, а Дід Мороз 4 з чимось там, навіть немає 5 доларів. Отакі ціни зараз на них. Посилання залишу під цим відео на цих красунчиків. Подивіться, як гарно виглядають і якою гарною прикрасою вони будуть до Нового року, до Різдвяних свят. Як я вже казала, на Аліекспрес дуже великий вибір різних новорічних таких наборів. Дід Мороз прям там дуже великий вибір його і дістає подарунки з мішка, і сидить біля каміна, і ну, взагалі дуже багато різних варіантів. Також різні варіанти цих ялиночок. Саме такі ялинки є в різних кольорах. Також побачила, що там є 3D ялинки, вони трохи дорожчі в ціні, але теж дуже круто виглядають. Звичайно, я це все не буду купувати, мені вистачає цих два набори. Подивіться, як гарно виглядають. Тим більше дитині було дуже цікаво відкрити, повикладати. Ну, що ще потрібно для того, щоб підняти трішечки настрій собі в ці важкі часи і своїй дитині. Ось такі милі наборчики ми з Дашенькою отримали, виклали і маємо таку красу. До речі, використовувала для викладки вже такий білий свій улюблений лоточок, тому що на ось цей зелений в мене не вистачає терпіння, він дуже маленький і дуже незручно викладати рядочками стрази в ньому. Хочу звернутися до новеньких дівчаток, які тільки розпочинають, дівчат чи хлопців, хлопці також алмазку викладають. До новачків хочу звернутися. Якщо ви тільки починаєте викладати алмазні набори, я дуже вам раджу брати ось такі білі великі лотки, тому що в них набагато зручніше викладати рядочками стрази, взагалі набагато зручніше ними користуватися. Я вже так до цих білих лоточків звикла, що на ці зелені в мене просто немає терпіння. Мало поміщається страз і в рядочки дуже важко їх тут викласти. Ну, взагалі, ні про що. А оце мій улюблений лоточок. І, звичайно, взяла вже для викладки також свій улюблений стилус зі шваброчкою такою, тому що тут на ялинці в подарунках шваброчка ця була потрібна. Так, як ми бачимо, тут є багатенько викладки саме рядочками. Ось таке сьогодні вийшло відео. Дякую, що були з нами. Всього вам доброго. Всім нам мирного неба над головою та скорішої перемоги нашій Україні. Дуже чекаємо всіх захисників живими, здоровими додому. Я також чекаю свого захисника, свого чоловіка, який зараз на фронті. Захищає нас від ворога. До скорої зустрічі в новому рукодільному відео.